Вітаємо вас, шановні глядачі YouTube-каналу журналу «Дніпро». Я радий вас вітати. І сьогодні рубрика «Що читали останнім часом». І в цю рубрику я запросив поетесу Ірину Жук. Пані Ірина, я вас вітаю. Я вас теж вітаю, пане Ярославе. Я вам дуже вдячна за запрошення і за шанс виграти цю чудову книжку. Ви вже навіть забігли наперед, і я розкажу, що ми сьогодні будемо спілкуватися про книжку Олега Гнатюка, молодого поета, і називається ця книжка «Вічність над обрієм». І пані Ірина, як вона вже сказала, в групі «Сучасна українська література» виграла цю книжку. Які у вас були враження, коли ви виграли книжку? Перше, це захват просто від виграшу. Я декілька разів робила репост, виконувала усі умови участі, але нарешті мені от пощастило в цій групі виграти книжку. І книжка незнайомого до того моменту для мене поета. І це відкриття літературне, воно завжди приємне і несподіване. Ви вже давно слідкуєте за групою «Сучасна українська література». Я бачу, що ви постійно ставите плюси під розіграшем, постійно виконуєте всі умови. Які рубрики вам подобаються в групі «Сучасна українська література»? Мені подобаються організовані вами зустрічі на платформі Google Meet та записи, які ви вкладаєте на YouTube, наприклад, про Олега Лишегу та інших українських письменників. Я вважаю, що в наші часи це дуже доречно, і це гарний момент поширення української літератури в маси, а не тільки серед того, що викладається в школі. І це чудова нагода для тих, хто хоче знати більше про рідну літературу, але не є от фаховим філологом чи фаховим письменником, але має просто любов до літератури в серці. Мені приємно за такі компліменти. Насправді я стараюся якомога більше поширювати українське слово, українську літературу в маси. І ми постійно організовуємо різні онлайн-події. До речі, в цьому місяці буде онлайн-подія, аж 4 онлайн-події. Буде про Семена Неживого, про козацького ватажка із Коліївщини. Також буде онлайн-подія про Івана та Юрія Лип. Це були два лікарі, це батько і син. Також буде про Агатангела Кримського та Івана Франка, окрема подія. І стосуватиметься вона листування двох геніїв українського народу, яких, на жаль, дуже мало популяризують в наш час. До речі, от ми з вами йшли, пані Ірино, в студію і спілкувалися про українську мову, її стан. Ви мені розповідали такі цікаві факти про українську мову. До речі, шановні глядачі, у мене також є група «Українська мова», де я кожного дня викладаю правила української граматики, оскільки наше населення має бути освіченим, знати рідну мову. В принципі, я думаю, що для француза там, чи німця знати рідну мову, це нічого не складає якоїсь такої складності чи трудності. Труднощі, бо, в принципі, це його рідна мова. А от українців це перманентна проблема існує – знання української рідної мови. Що ви думаєте про цю проблему? Так, французи, наприклад, дуже пишаються своєю мовою. І у них постійно є такий момент стосунків французів з англійцями, який тягнеться з середньовіччя, з антагонізму цих двох народів. У них були, якщо пам'ятаєте, з історії і військові суперечки. Тому французів, от знання французької мови, вони ставлять набагато більше, ніж знання англійської. І англійська – це так, от приїхати на територію Франції, як сказують ті, хто там бував, і хоча б два слова сказати по-французьки, це вже велика перевага і приємність для тих, хто кого не може там зустріти. А от якщо лише англійською звертатися, ну тут же інколи бувають нюанси. От. А тут у нас в Україні, зокрема, ви ж знаєте, вийшов нещодавно закон, вступив в дію щодо обслуговування українського мовою. До речі, пані Ірина, от переб'ю вас законом. Ви вже стикалися з порушенням цього закону в відношенні до себе? Поки що стосовно мене такого не було. Ну добре. І, до речі, так, в групі «Українська мова» є, я веду спеціальну рубрику, де є, розповідається про порушення української мови, порушення цього закону. Якщо, до речі, у вас, шановні слухачі і глядачі, є якісь факти, то ви можете писати під цим відео в коментарях, якщо порушили ваші мовні права. Це дуже важливо в Україні берегти цілісність нашої держави і української мови. Але ми повертаємося, ми трохи відхилилися в бік і повертаємося до Олега Гнатюка.
А як відбувалося ваше знайомство з цим автором? Він, до речі, є у Фейсбуці, і ви, шановні глядачі, можете з ним познайомитися. Я знаю, що ви вже зафрендилися. Так, ми зафрендилися, але поки що ми зустрічалися лише через цю книжку літературну. Я познайомилася з його біографією на вкладинці, біографією на Фейсбуці і з його найбільш такими інтимними душевними переживаннями, яким присвячена його любовна лірика в цій книжці. Згодніся, це дуже цікаво пізнати людину якраз через її поетичні вислови раніше, навіть ніж зустрітись фізично в реальності. Тобто вас зачепили саме інтимна лірика Олега Гнатюка? Якщо ви можете взяти цю книжку в руки, ви маєте навіть побачити у змісті, скільки сторінок присвячено любовної ліріки, скільки громадянській і родині. От навіть по обсягу ми можемо бачити, що от я висловив припущення, що для цього поета його головна муза – це кохання. Так, тут є такі розділи «На зустріч коханню», він найбільший. Цей так, розділ. От я сам його мала на увазі. Так, «Мамина молитва» є розділ, «Заспів мужніх», «Про вічне». Так, це «Заспів мужніх» – це про події 14-15 років на Майдані. Про революцію гідності? Так, про революцію гідності і подальшу війну з агресором. Поет не лишився в сторонці подій, і він бурхливо переживав все це. І події з Кримом, його любовній ліриці є спогади про те, що і там і особисті, і неособисті мотиви плітаються, а не лише громадянські, туга за Кримом. Але от, як ми бачимо, надихають поета, очевидно, жінки. І оскільки він на обкладинці написано, що одружений, а в книжці бували вірші і про зраду, і про розлуку, я так розумію, що врешті він знайшов свою постійну музу і своє щастя. Так. Це чудово. А ви мені говорили, що тут дуже цікава передмова, яку ви читали. А передмову написала, я трошки вас переб'ю, передмову написала Леся Гуц, лауреат премії імені Лесі Українки, також лауреат премії імені Василя Земляка, переможець українського конкурсу «Журналіст року 2016». Тобто, видно, що професійна людина і професійно підійшла до справи. Так, людина підійшла до цієї справи дуже поглиблено. Ми можемо дізнатися з передмови цілком достатньо, аби уявити образ ліричного героя. Ми можемо навіть аналіз того, які поети є для Гнатюка взірцем, до якого, до ліріки, яких класиків він тяжіє тут вказує. До речі, до яких? Подивіться, якщо. Ну, можемо сказати, що це навіть імена, які ми відомі в от в програмі, от, але тут же в передмові зазначено, що поезії Гнатюка є оригінальними. Тобто це не є там імітація, це не є якесь сліпе копіювання чужого стилю. Це є саме спадкоємність поколінь, і це свідчить про знайомство автора з шедеврами української лірики, української літератури поглиблено. Це плюсик про якість підготовки поета художньої і літературної. Добре, пані Ірино, дякую, що завітали в нашу студію. Розповіли про книжку Олега Гнатюка. Називається вона «Вічність над обрієм». Видана книжка в видавництві «Саміт книга». Книжка дуже свіжа, 2020 рік, минулорічна. Я вам бажаю далі брати участь в розіграшах групи «Сучасна українська література», вигравати книжки, активно слідкувати за групою і отримувати насолоду від читання. Так, а я бажаю всім нашим глядачам і читачам цікавитися рідною поезією і покращувати своє знання української мови, у тому числі завдяки праці пана Ярослава, його групам, які він веде, а також і самостійно поглиблюватися. Дякую, на все вам добре. Дякую.